Для малого та середнього бізнесу розроблено програму, яка сприятиме їх розвитку та конкурентоспроможності на ринку. Над нею працювали від січня група експертів. Унікальність проекту, що долучились до створення самі представники малого та середнього бізнесу, а ще члени канадської громадської організації «Проміс». Для фінансування цієї програми проекту «Проміс» передбачено 2 мільйони гривень, які ми з задоволенням витратимо на реалізацію найкращих проєктів цієї програми. Розрахована програма на 2017-2020 роки спрямована на 7 пріоритетних напрямків підприємницької діяльності. Враховуючи існуючу галузеву структуру економіки міста, експертами проекту та спеціалістами Департаменту економіки і інвестицій було визначено 7 пріоритетних напрямків підприємницької діяльності у місті. Це послуги сфери інформаційних технологій, медичні послуги, туризм, а саме сфера гостинності, легка промисловість, а саме швейна промисловість, харчова промисловість, а саме переробка сировини, сфера обслуговування, соціальне підприємництво, бізнес, що забезпечує працевлаштування вразливих верств населення, це пенсіонери, учасники АТО, люди з обмеженими фізичними можливостями. Головні цілі програми – створення сприятливих умов для розвитку та функціонування бізнесу у Вінниці і, відповідно, створення нових робочих місць та наповнення бюджету. Переконаний в тому, що створення додаткових робочих місць, чим більше їх буде створено, тим заможніше будуть вінничани. Чим більше він буде розвиватися, малий і середній бізнес, тим краще буде розвиватися і економіка міста, тим краще будуть надходження до бюджету, тим краще буде розвиватися інфраструктура. І це не тільки стосується доріг, там, наприклад, чи транспорту, це соціальна інфраструктура, це лікарні наші, це амбулаторії сімейного лікаря, це наші дитячі садочки. Програму посилення конкурентоспроможності малого та середнього бізнесу ухвалили на виконкомі міської ради. Тепер справа залишається за депутатами. Документ увійде в дію після його прийняття на сесії. Світлана Пашенько, Юрій Кобенчук. Новини телеканал Вінниччина.